Їжа. Вона скрізь, смачна, непереборна і постійно в думках. Ви ловите себе на тому, що мрієте про пончики під час робочих нарад, чи фантазуєте про картоплю фрі в спортзалі. А як це, коли їжа стає останньою думкою перед сном і першою, яка приходить у голову зранку? Досить прикро, чи не так? Ласкаво прошу на мій канал. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про кілька практичних і, можливо, несподіваних стратегій, які допоможуть позбутися постійної зацикленості на їжі. Уявіть собі, лише одна думка про улюблену їжу запускає дивовижний процес у вашому організмі. Коли ви мрієте про їжу, мозок посилає сигнали шлунку. Гей, їжа ось-ось з'явиться. У відповідь шлунок починає виробляти гормон грелін, відомий як гормон голоду, який викликає це саме відчуття. Одночасно шлунок починає продукувати більше кислоти, щоб підготуватися до перетравлення їжі, яку ви, можливо, скоро з'їсте. А тим часом у роті посилюється вироблення слини для полегшення травлення. Цей процес активується кожного разу, коли ви думаєте про їжу, навіть якщо зовсім не плануєте їсти найближчим часом. Чому це важливо? Тому що, розуміючи цей механізм, ми можемо краще контролювати бажання їсти, коли насправді не відчуваємо голоду. Ви можете сказати собі, це просто моє тіло готується, але їсти зараз не обов'язково. Таке усвідомлення допомагає уникати переїдання і приймати рішення про час прийому їжі, спираючись на реальне відчуття голоду, а не лише на звички чи думки. Щодня нас оточують нагадування про їжу. Реклама на білбордах і телебаченні, пости в соціальних мережах чи розмови друзів про їхні трапези. Ці постійні подразники змушують нас думати про їжу набагато частіше, ніж ми це усвідомлюємо. Коли ви бачите або чуєте щось про їжу, у вашому мозку активується реакція, яка привертає увагу до неї. Йдеться не лише про голод. Ці сигнали змушують вас сприймати їжу як відповідь на нудьгу, стрес або просто як джерело миттєвого задоволення. Через часте повторення такі сигнали формують звичку їсти навіть тоді, коли організм не відчуває голоду. Мозок починає асоціювати ці подразники з потребою в їжі для комфорту чи задоволення, а не для втамування справжнього голоду. Цю реакцію підсилює наша культура, яка активно заохочує перекуси та задоволення миттєвих бажань. Розуміння цього процесу – перший крок до змін. Визнаючи, що ці сигнали лише тригери, а не реальна потреба організму, ви зможете навчитися реагувати на них по-іншому і краще контролювати свій вибір. Щоразу, коли ми бачимо їжу, у нашій свідомості розпочинається внутрішня боротьба. Це більше, ніж просто вибір – їсти чи не їсти. Це складна ментальна битва, що зачіпає наші бажання, почуття провини та здатність до самоконтролю. Запитання на зразок – чи варто це їсти? Чи не пошкодую я про це пізніше? Чи заслуговую я на це? Виникають знову і знову. Вони стосуються не лише голоду, але й нашого ставлення до себе та свого вибору. Ці постійні сумніви можуть бути виснажливими. Кожний раз, коли ми бачимо їжу і починаємо внутрішні дебати, це забирає нашу емоційну енергію. Такий стрес не лише втомлює, але й може підштовхнути нас до нездорових звичок.
імпульсивного перекусу, щоб заспокоїти роздратування, або переїдання, або відчути миттєве задоволення. У результаті це може призвести до почуття провини або жалю. Коли їжа провокує ментальне перетягування канату між бажаннями, провиною і самоконтролем, важливо усвідомити цей процес. Розуміння, що ці думки лише думки, дозволяє ставитися до них без осуду. Це відкриває шлях до вибору їжі, керуючись реальним голодом і користю для здоров'я, а не емоційними імпульсами та звичками. Зміна нашого мислення починається з переосмислення ставлення до їжі. Замість поділу продуктів на хороші і погані, важливо зосередитися на розумінні своїх харчових звичок і потреб організму. Забудьте про суворі правила, йдеться про уважність і вибір, який дійсно відповідає вашим потребам. Баланс означає відмову від крайнощів. Ідеальне харчування недосяжне, але усвідомлене харчування – це реально. Воно базується на свідомих рішеннях. Щоразу запитуйте себе, чи це справді те, що потрібно моєму організму, замість того, щоб їсти за звичкою чи імпульсом. Зробіть кожен прийом їжі моментом для перевірки своїх потреб. Практика усвідомленого харчування здатна змінити ваші стосунки з їжею. Під час їжі зосередьтеся на смаку, текстурі та ароматі кожного шматочка. Це не лише допомагає уникнути переїдання, а й допомагає отримати більше задоволення від їжі. Відкладіть усе, що відволікає – телевізор, гаджети чи книги. Зосередженість на їжі перетворює прийом їжі на джерело енергії і задоволення, а не на причину стресу. Можливо, ви ніколи не замислювались над цим, але із секретних складових здорових стосунків з їжею є співчуття до себе. Це не лише те, що і скільки ви їсте, а й ваше ставлення до себе під час прийому їжі та поза ним. Коли ми прив'язуємо нашу самооцінку до харчових звичок, легко впасти в пастку самокритики, якщо ми помиляємось або з'їдаємо щось, що ми називаємо поганим. Як розірвати це коло? Почніть із переосмислення себе. Ви – це більше, ніж ваш раціон чи зовнішність. Подумайте про риси, які вас визначають, вашу дотепність, здатність підтримати друга чи вміння розв'язувати складні завдання. Фокусування на цих якостях допоможе змістити увагу з критики на прийняття себе такими, якими ви є, і розглянути себе в ширшому контексті. Простий крок до цього – щодня записувати кілька позитивних речей, які не стосуються їжі чи вашої зовнішності. Ця невелика практика зміцнює самооцінку та зменшує вплив критичних думок, пов'язаних із харчуванням. Крім того, додайте трохи усвідомленості у своє повсякденне життя. Це може бути медитація, яка допоможе спостерігати за своїми думками без осуду, або вправи на усвідомлене харчування. Повільно смакуйте кожен шматочок. Насолоджуйтесь текстурою, ароматом, і ви побачите, як їжа стає одним із багатьох життєвих задоволень. На завершення подумайте про це. Зміна вашого ставлення до їжі – це більше, ніж коригування раціону. Це означає розуміння того, чому ви їсте саме так. Ви маєте зазирнути у свої думки, почуття і навіть зрозуміти біологію, що ховається за вашими харчовими звичками. Дякую, що залишилися зі мною до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео з іншими та підписатися. До побачення!